Понад 70 мільярдів доларів збитків. Стільки щороку втрачає світова економіка через піратство в інтернеті. Піратство – це бізнес, і чим більше глядачів, тим більше прибутки. Рентабельність – майже 90%, жодних сплачених податків. Приблизно так працюють більшість піратських сервісів. Україна, за даними агенції Bloomberg, серед лідерів у антирейтингу споживання нелегального контенту. На нашу державу припадає аж 3% світових відвідувань таких сайтів. Коли сьогодні йдуть перемовини щодо заведення відповідних інвестицій, всі питають, а як ми будемо захищати інтелектуальну власність в Україні? У час війни такі сайти та сервіси несуть і іншу небезпеку. Вони збирають персональні дані українців, деякі розповсюджують шкідливе програмне забезпечення, яке потім використовують хакери, нерідко російські. Українські правоохоронці відслідковують та блокують такі ресурси, утім інколи це буває складно зробити. Сайти розміщують за кордоном та часто змінюють домени реєстрації. Коли в нас там реєстрація десь за межами України, у вас починаються всі ці заходи, пов'язані з намаганням захистити права, ви не можете отримати цю реакцію від них. Відтепер, обіцяють у Мінекономіки, нелегальні майданчики чекатиме сюрприз. Україна доєдналася до міжнародної платформи WIPO Alert. Цей майданчик збирає інформацію про сайти, які розповсюджують нелегальний контент. Країни-учасники подають туди власну інформацію про порушників, яку у відкритому доступі може перевірити кожен. У першу чергу, пояснюють юристи, ресурс спрямований на рекламодавців, адже саме на переглядах реклами нелегальні кінотеатри чи сервіси заробляють. Інтернет-піратство – це не ентузіасти, не Робін Гуди, навіть якщо вони одягають маску українських патріотів. Це виключно бізнес. Бізнес високомаржинальний, бізнес, який побудований на крадіжці контенту, який монетизується за рахунок реклами. Коли ж піратський майданчик опиниться у списку порушників, то ті, хто рекламуватиметься там, автоматично стануть порушниками кримінального кодексу, а це тягне за собою чималі штрафи. Тобто ми розуміємо, що великі рекламодавці, великі і чесні, прозорі гравці, вони туди просто не підуть. Та? І вони підуть в чесні, легальні медіа, які можуть підтвердити свою доброчесність в питаннях інтелектуальної власності в тому числі. Коли ж піратські сайти не матимуть коштів від реклами, то вони просто зникнуть. Система, кажуть, Мінекономіки уже запрацювала і вона максимально проста. Будь-який правовласник з України чи за кордону, який помітив порушення, зможе звернутися до Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. Зробити це треба буде через адвоката або патентного повіреного. Якщо сайт ідентифікується, із ним спробують зв'язатися, аби той надав спростування порушень. Просто інформуємо, в них є можливість відповісти, тобто якось зреагувати. Відповідають вони, не відповідають вони, умовно ми можемо, бачачи і фіксуючи, що дійсно такий факт порушення був, в нас є вже підстави, то відповідно ми приймаємо цей висновок і направляємо Міністерство економіки. Поскаржитися не зможуть лише представники країни-агресора або ж особи, які перебувають під санкціями. Якщо сайт порушений пов'язаний із країною-агресором, то до нього також не звертатимуться. Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій матиме 30 днів на розгляд документів. Стільки ж триватиме передача даних до WIPO Alert від Міністерства економіки. Сама процедура, додають у відомстві, передусім спрямована на цивілізовану відмову від піратства. Тих же рекламодавців, які розміщуватимуть контент на проблемних сайтах, каратимуть лише за систематичні порушення. Тобто така велика еволюція, з одного боку, нашого сприйняття контенту як інтелектуальної власності інших осіб, з одного боку, з іншого боку, це вихід в світле оподаткування відповідних ресурсів. Показово, що Україна стала однією із перших країн, яка доєдналася до платформи WIPO Alert. Окрім того, наша держава майже повністю впровадила європейське законодавство щодо захисту інтелектуальної власності. Це про культуру, про цивілізованість суспільства, про його високий рівень соціальної відповідальності в тому числі. Ефективна співпраця України з авторитетними міжнародними інституціями, у тому числі в рамках WIPO Alert, слідування кращим світовим практикам, все це буде сприяти майбутньому виключенню України зі списку 301, що буде мати позитивний вплив, в тому числі щодо інвестицій в Україну і в розвиток креативних індустрій нашої держави. Свій внесок у боротьбу із нелегальним контентом роблять і українці. Щороку все більше людей обирають офіційні платформи, а значить, допомагають в появі нового цікавого контенту. Олександр Романюк, Олександр Шаян, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.